На даний момент у нас іде попитка атаки. Ми проводимо атаку. Получиться закріпитися на рубежах, ми будемо рухатися далі. Не получиться, ми відступимо. Да, бо всі ці два тижні, три тижні до цього ми підготовлювали плацдарм для проведення атаки. Відтиснули всі максимально мінометку, легку бронетехніки, подальше від нульовки. Бойові виїзди з закритих у нас по 2-3 рази за день. Ми виїжджаємо, ведемо вогонь по повному БК. До 40 снарядів, 60-50 снарядів в день ми кидаємо точно. Ведемо вогонь по легкій бронівній техніці, тяжолу бронівну техніку не підтягують, і піхота, бліндажі піхоти. Кожен день виїжджаємо, кожен день йде відвідка, що по позиціях, де ми ведемо вогонь, що по позиціях, де ми базуємося. Працюю на Херсонському напрямку. На Херсонському напрямку для того, щоб звільнити Херсон. Ситуація важка. Постійні обстріли. Важка ситуація. Але нічого, ми тримаємося. Тому що ми найкращі.